Навчально-науковий інститут цивільного захисту готує висококваліфікованих спеціалістів за освітніми рівнями бакалавр, магістр, доктор філософії за спеціальностями та освітніми програмами цивільний захист, охорона праці, інженерне забезпечення саперних, піротехнічних та вибухових робіт, екологія, комп'ютерні науки та кібербезпека. Навчання відбувається за денною та заочною формою. Санта та студенти навчаються за освітньою кваліфікаційною програмою «Цивільна безпека» та двома спеціалізаціями – «Цивільний захист» та «Інженерне забезпечення саперних та піротехнічних робіт». Під час навчання вивчають функціонування системи цивільного захисту в Україні, організацію управління ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та проведення аварійно-рятувальних робіт, особливості техногенної та пожежної небезпеки, технологічних процесів на об'єктах підвищеної небезпеки та потенційно небезпечних об'єктах, базові основи комп'ютерного моделювання наслідків надзвичайної ситуації природного та техногенного характеру та організація гуманітарного розмінування. Отримані теоретичні знання використовуються під час проходження навчання, стажувань та практик в підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Крім того, курсанти та студенти мають унікальну можливість брати участь в міжнародних проєктах, де вдосконалюють свої вміння та навички. Майбутня професійна діяльність особи, яка закінчила навчання спеціальності «Цивільний захист», може займати такі посади. Фахівець цивільної безпеки, фахівець оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, інспектор техногенного та пожежного нагляду, або ж начальник караулу пожежно-рятувального підрозділу. Під час навчання за освітньою програмою «Охорона праці» наші студенти вчаться виявляти шкідливі та небезпечні виробничі чинники, проводити експертизу обладнання та робіт підвищеної небезпеки, розслідувати нещасні випадки, що сталися на виробництві, організовувати атестацію робочих місць та медичних оглядів, здійснювати наглядову діяльність питань промислової безпеки, проводити навчання та інструктаж з охорони праці і надавати домедичну допомогу. Теоретичні знання студенти закріплюють під час стажування в державних органах нагляду з безпеки праці, підприємствах різних галузей промисловості, в організаціях та установах. На сьогодні існує гостра потреба фахівців з питань охорони праці, і більшість наших випускників вже успішно реалізують себе за одержаним фахом. Майбутня професійна діяльність випускників даної освітньої програми – це органи державної служби та місцевого самоврядування з питань охорони праці, установи, підприємства та організації усіх форм власності. Студенти та курсанти спеціальності екологія займаються вивченням різних впливів факторів навколишнього середовища на екосистему. Принципи нормування антропогенного навантаження на навколишнє середовище, шляхи зменшення негативного техногенного впливу і методи запобігання фізичному, хімічному, радіаційному забрудненню. Лабораторні роботи проходять у спеціальній лабораторії екологічної безпеки, де студенти вивчають основні методи хімічного аналізу. Також лабораторні роботи можуть проходити на об'єктах природно-заповідного фонду та промислових об'єктах. Крім того, студенти мають широкі можливості для проведення наукових досліджень, адже при кафедрі працює акредитована лабораторія екологічної безпеки. Випускники-екологи Львівського державного університету безпеки життєдіяльності займають посади інспектора екологічної та техногенної безпеки, екологічного інспектора митного контролю, а також викладача дисциплін екологічного напрямку. Навчання за бакалаврською програмою «Комп'ютерні науки» інтегрує вас у світ новітніх цифрових технологій. Ви отримуєте знання з розробки та тестування програмного забезпечення, адміністрування та проектування комп'ютерних мереж. Отримаєте досвід роботи в команді, а також зрозумієте основну різницю між DevOps та FullStack Engineer. Усі курси нашої програми направлені на розвиток та удосконалення ваших софт-скілів та хард-скілів. Наші студенти мають можливість стажування у провідних IT-компаніях України та за кордоном. Майбутня професійна діяльність курсанта чи студента спеціальності комп'ютерні науки – це IT-інженер, керівник проєкту, аналітик комп'ютерних систем та аналітик бізнес-процесів. На спеціальності кібербезпека ми навчаємо студентів та курсантів принципам побудови та захисту комп'ютерних мереж на основі світових практик. Ознайомлюємо з сучасними стандартами з інформаційної безпеки, таких як ISO, NIST та DSGU. Вчимо, як захищати інформацію з обмеженим доступом, комерційну і державну таємницю, персональні дані чи службову інформацію.
А також практичні заняття проходять в формі імітації роботи в IT-компанії, де студенти вчаться працювати в командах, створюючи свої власні проекти за методологіями Agile, Scrum чи Kanban, та покращують свої знання з програмування, баз даних чи веб-розробки. Я навчаюся на спеціальності кібербезпека вже 3-й рік, та моїми майбутніми місцями роботи можуть бути IT-компанія, сфери бізнесу, Служба безпеки України та структурні підрозділи інформаційної безпеки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Фокусом більшості освітніх програм є безпека та управління. Безпека в різноманітних аспектах – техногенна, екологічна, інформаційна безпека та безпека праці. Наші випускники успішно працюють в органах та підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Державної екологічної інспекції, державних служб та місцевих органів самоврядування з питань цивільного захисту та охорони праці, в IT-компаніях, в установах та підприємствах усіх форм власності. Освітні програми підготовки здобувачів вищої освіти Навчально-наукового інституту цивільного захисту – це фаховість викладачів та сучасні методики навчання. Це поєднання теорії та практики. Це можливість участі в міжнародних програмах академічної мобільності. І зрештою, це гарантоване працевлаштування для курсантів та конкурентну спроможність для студентів. Сучасні лабораторії, навчально-наукова база, модернізовані освітні програми, які розроблені за участю потенційних роботодавців та потреб відповідної галузі. Активна студентська спільнота. Все це дозволяє нашим студентам розвиватися як особистість, зростати професійно, отримати знання та навички, необхідні для подальшої самореалізації та професійного успіху.